Так, сьогоднішня розмова у нас буде, можливо, треба її було раніше провести, але таки ми до неї добралися. Значить, стандартний інтерфейс Material Design на основі Scaffold. Тобто ми розмовляємо сьогодні про користувацький інтерфейс на основі Scaffold. Я думаю, що ви всі вже спробували цей скафолд застосувати. Тобто, коли ми будуємо віджет, ми можемо на рутовий, скажімо, на кореневий елемент поставити клас скафолд. Тобто ми буквально так і пишемо, і потім конструктор цього класу починаємо реалізувати. Значить, я відразу тут так зроблю. Це буде наш мобільний пристрій. І що у нас в цьому скафолді є? От ми намалюємо все це, а потім проговоримо, як це реалізувати. Значить, скафолд фактично дає нам такий візуальний фреймворк, так би мовити, для того, щоб реалізувати всі стандартні UI-елементи наших мобільних застосунків, які ми звикли використовувати. Тобто, найперше, з чого починається стандартне вікно якогось застосунку? Так? Що буде найперше згори? Навбар. Так, тобто в нас є якийсь бар, так? Чи він нав, чи він не нав, зараз будемо розмовляти про це. Але фактично у нас є, якщо це матеріал, відділений такою тінню, у нас є цей тим'єлом стиральний клас. Інновація. Клас. У нас є апбар. Так це називається. От, у нас є апбар, який також може складатись з чогось. Далі у нас іде баді, тобто тут вже іде наша фактично верстка, основний, так би мовити, контент, який ми хочемо надати нашим користувачам. Ну, далі, що б я хотів ще сказати, що у нас є за бажанням, знову ж таки, рухаючись в стилі матеріалу, у нас може бути кнопочка стандартних якихось дій, да, як ми звикли там. Щось може бути, чи написати емейловий, чи ще щось. І у нас також може бути bottom navbar, да, або bottom navigation bar. От. І тут також можуть бути відповідно елементи. Значить, я тут відразу скажу, що тут можуть бути іконки. Ми можемо переходити по ним, відповідним чином щось буде відкриватися. Тобто в такому варіанті у нас в основному вікні баді буде навігатор або таб, таб-в'ювер, так би мовити, який може переглядати різні елементи відповідно до обраної іконки. Ще що у нас може бути? Тепер, якщо ми торкнемося апбар, ми можемо використовувати дровер, який, мабуть, що буде відходити в історію цей компонент. Значить, дровер це що? Це ми натискаємо менюшку, або ж просто свайпимо зліва направо, і у нас може випадати поверх всіх елементів UI певний таке віконце, і тут можуть бути налаштування, наприклад, так далі. Дуже тут Gmail, наприклад, да, у нас побудований саме таким чином. Ми бачимо не navigation bar знизу, а у нас через drawer ми можемо переходити на наші вкладки, так би мовити, папки листів. От. Чому дровер може відходити? Тому що свайп зараз вже все більше і більше, це започатковано в iOS, але зараз і в Android також цим користуються. Свайп використовується для навігації і назад, наприклад, да? Або не тільки назад. Да? Тобто ми свайпимо і йде переключення, або ми повертаємось на попередню вкладку, чи на попереднє вікно, або ми свайпимо, щоб пройтися по табам. О, тобто це зручний механізм, це краще навіть, ніж натискати в Android назад. От. І тим більше краще, ніж в iOS
дотягувати зло до цього значка повернутись. От, набагато легше свайпнути просто назад і повернутися в попереднє вікно. Тому так як дровер конфліктує трошки з цим, навіть в моєму персональному досвіді я постійно хочу, вже звичка, бек повертаючись просто свайпати, от, і випадає дровер. Ти не очікував, ти не хотів дровер, ти хотів просто повернутися назад. Це коментар по дроверу, що можливо це елемент інтерфейсу, який буде якось замінений, якби від нього будемо відходити. Але тим не менше, дровер також може стати в нагоді, і ми його також можемо використовувати. І я тепер повернуся нагору до up-бару. Що у нас, із чого може складатися бар? Він може складатись з title, да? Він може складатись з кнопочки назад, або якщо це дровер, виплату тут буде відповідно бас. Да? Але ми можемо керувати, в принципі, цим. І тут можуть бути також якісь дії, або меню, або буквально якісь різні дії. Ми також цим можемо керувати. Треба сказати, що Scaffold по замовченню нам надає таку функціональність. Ми розмовляли минулого разу про навігацію, про стек переходів. Якщо ми переходимо на якусь сторінку, то автоматично, якщо ми використовуємо Scaffold, то він користується навігатором і будує нам в апбарі кнопочку назад. От. Або ж, якщо переходу немає, це так би рутовий елемент, і у нас є дровер, то тоді Scaffold сам будує нам барс, тут іконку, і викликає дровер відповідно до цього. Ну, тобто, щось типу цього. Що у нас ще може бути? У нас, в принципі, може бути та навігація, як ми сказали, ще зверху. Але знову ж, так як ми проговорили про дровер, то мені здається, що там навігація зверху також може відходити, тому що зручніше навігацію здійснювати знизу. Тобі, тобі легше якби дотягуватись до кнопочок знизу. От, і це було знову ж таки в iOS така ідея в більшості запропонована, і ми можемо в принципі її користуватися. Але аналогічна дія – це таб-бар, ти обираєш поточний таб, який тобі буде відображений, да? І ти можеш, знову ж таки, свайпом переключатися між табами, або ж клікаючи переключатися між табами. Такий інтерфейс також Scaffold нам серед арсеналу інструментів, які є, ми також можемо користуватися. Тому зараз розмова про те, що включає Scaffold. От. Тому перше – це апбар. Значить, у нас є апбар як елемент конструктора, іменований параметр конструктора. І якщо ми вказуємо апбар, то нам буде намальовано апбар. Якщо ми не вказуємо, то у нас буде без апбар. Що треба сказати, яка цікава річ, яка, ну, це не для того, щоб користуватися, але для того, щоб було уявлення про те, чим є Scaffold. Що якщо я вкладу всередину якийсь віджет, я зроблю також на цьому рівні Scaffold, і тут намалюю app-bar, наприклад, bottom navigation bar, то все буде малюватися. Але ось так, інкапсульовано. Тобто немає строго такого заборони, що тільки один Scaffold, і Scaffold в Scaffold вкладати не можна. Такої заборони немає. Звичайно, так також не треба робити, але щоб ми розуміли, що це досить така незалежна річ, цей наш Scaffold, який можна в теорії вкладати, і в деяких випадках ми можемо вкладати Scaffold яким чином, що батьківський Scaffold має bottom navigation bar, а дочірній Scaffold має app-bar. Батьківський app-bar не має, тому воно разом буде виглядати нормально. Ну, але це вже такі нюанси там. Давайте рухатись далі. Значить, app-bar. В свою чергу, ну, знову ж таки, як його створити, ми так його
створюємо амбар. От, і тут у нас свої елементи, які йдуть в конструктор. І ну, мінімальний елемент, який потрібен, це title. І title у нас керує це віджит, який буде знаходитись. Причому title це, я нагадую, не стрінг, а це саме віджит. Це може бути текстовий віджит, ми можемо намалювати. Це може бути кнопка, яка буде забезпечувати якийсь обробку якоїсь події і так далі. Title. Значить, ця штука називається, тут також її можна, ця штука це leading. Leading. Тобто це віджит, який буде знаходитись ось тут. Якщо ми leading самі не визначаємо, то scaffold сам домалює тут перехід назад у випадку, якщо ми знаходимось не на дні степу переходів, так би мовити. Він сам намалює цю кнопочку назад. Для iOS таким чином, для Android це буде стрічно. І Actions. Actions – це ось ця частина, і це список віджитів. Це масив віджитів, які можуть бути тут у якості дій. Це, як правило, якісь icon-батони, якісь кнопочки, які можна... Але ми самі вибираємо, що це буде, але, як правило, так. Які будуть опрацьовувати дії. Ну, наприклад, у вас магазин, і у вас тут може бути корзин. Це кошик, так мовити. От. І тут можна ще і змалювати, скільки у нас товарів, і це вже треба заверстати цю штучку. Тобто, можливо, ви хочете, щоб у вас завжди був переход в кошик, да? Він завжди був в тайтлі. Значить, далі, в принципі, абар може вмістити ще ось цю частину, тобто bottom. От, і в bottom можна navigation вкласти і так далі. Значить, просто розшифровую за потреби. Можна реалізувати такий абар, який нам буде необхідний. Значить, я скажу, що також існує деякі анімаційні компоненти, які дозволяють цей бар, щоб він там збільшувався зі скролом, потім, коли ми скролами там зменшувався, зникав. Через слайдер, так би мовити, такий цілий набір компонентів, який дозволяє анімації створювати. І звичайний бар можна реалізувати через ось такі анімаційні бар. Це який у нас є варіант. Ну, далі відразу, мабуть, треба сказати, що ось ця частина називається body. Тобто ми ось так і пишемо тут. Бар закрили, да, скажімо так. І частина скафолду, наступна це body. І вже який віджит ми покладемо, так воно і буде. Якщо ми хочемо, щоб body скролилось, що нам треба робити? Якщо ми хочемо, щоб була можливість скролити. Що ми використовуємо? Тому ми використовуємо, наприклад, list view. Да? Тобто у нас може бути body або list view. Якщо list view, то це вже дозвіл на скрол. Це якщо розмір віджитів, які будуть в body знаходитись, вони будуть більше, ніж ця область, яка нам видана, у нас помилок не буде, ми зможемо спокійно скролити. І все ж таки побачити все. Якщо ми list view не покладемо, не дозволимо скрол, то у нас при перебільшенні границь буде конкретна помилка. Тому що ми не в вебі знаходимося, нам треба максимальний інтерфейс нормально робити для мобільних пристроїв, який не буде перебільшувати надану область. Тому якщо він все-таки перебільшує, то у нас list view. Ну, дровер також. Що треба, щоб реалізувати дровер? Які ця менюшка випадаюча? Просто реалізувати частину конструктора в скафолді дровер. І тут будь-який віджит ми собі малюємо, вже верстаємо дровер такий, як ми захочемо його. Хочемо, щоб тут була така частина, тут була там іконка, а тут були потім дії. Будь ласка, все це можна заверстати. Тобто, що заверстаємо, те й буде. Хочемо, щоб скролилась ця частина, щоб дровер також був, як
використовуємо ліст-в'ю, і ця штука буде скролитися. Тому це завжди треба не забувати про це, що в випадку скролу ми використовуємо ліст-в'ю або щось, якусь із реалізації ліст-в'ю. Так, далі. Та, до речі, треба сказати, що з точки зору навігації, якщо ми хочемо програмно закрити дровер, ну, його можна просто там клікнути, він сам закривається, да? Але якщо ми кликаємо Navigation Pop, то він так само закриває дровер просто. Тому що він якби попадає в стек навігації. Ну, ось ця штучка, це Floating Action. Floating Action Button. І тут є різні варіанти, як ви, ну, ці кнопочки можуть бути різні, можна намалювати кнопочку, де є надписи, є ще пояснення, вона може така бути, на військового кругу. От, але, мабуть, нормальний самий варіант це кругла кнопочка. Якщо вона нам потрібна, будь ласка, Floating Action Button. І відповідно використовуємо відповідні компоненти в конструкторі, визначаємо, з чого ця кнопочка буде складатися. І обробники так само визначають. Окей. Найбільш якби цікаве, на що я зараз трошки зауважую, ми вже трошки про це говорили, це реалізація bottom navigation, тому що як найбільш перспективний кейс навігації по застосунку, по менюшці, по розділам застосунку. Це bottom navigation. Значить, що для цього треба? Для цього ми використовуємо bottom navigation bar. Так? Ми реалізуємо bottom navigation bar. Який компонент, який так само називається, просто клас Google, клас Bottom Navigation Bar, так само, як і назва в скафолді. Клас Bottom Navigation Bar. З чого складається, що треба визначити в цьому класі і за яким принципом у нас працює Bottom Navigation? Значить, ми визначимо для всіх цих кнопочок один обробник OnTap, який буде приймати індекс, по якій кнопочці ми відповідно нажали. І далі у нас наступним буде Items, тобто всі ось ці іконки, і також буде Current Index. Ось ці три речі, які нам треба визначити, щоб Bottom Navigation Bar можна було якось опрацьовувати. Тому ось тут визначаємо. Перше це OnTap. І тут пишемо обробник. Пам'ятаємо, що основна інфа – індекс кнопочки, по якій ми натиснули. Що зазвичай відбувається? Зазвичай ми знаходимось, все це буде не stateless, а stateful widget. Тому що якщо у нас будуть переходи по різним табам, то десь треба зберігати свій стан, тобто у нас зміна стану відбувається. Тому, як правило, в усьому цьому вікні у нас є якийсь там елемент стейту, який назвемо там current index. Це index, наприклад, так його назву, integers. По замовчуванню, ну, і коли відбувається он так, що ми робимо? Ми просто змінюємо цей індекс, дорівнює і поточно натиснута кнопочка. Що ми далі робимо? Ми також для bottom navigation bar визначаємо зв'язок, що current index, тому що він це зберігає, current index, то він відноситься сюди, bottom navigation bar. І ми його в білді визначаємо, що він буде рівний це індексу, який ми визначили як частина стану. Таким чином, щоб змінити стан компонента
ми клікаємо по кнопочці, потрапляємо в обробник, обробник змінює поточний індекс, він записується в стан, і тут же він і сюди приходить, ми змінюємо current. То чому треба bottom navigation bar знати свій поточний індекс? Тому що він іконку цю query красить в інший колір. І зробить для користувача зрозумілим, що ми знаходимося в цьому табі. Тому щоб себе відобразити, треба знати, що є current index, що є поточним табом, поточною активною іконкою. Тепер велике питання, да? Ми повністю зараз переключилися на bottom navigation bar, і далі моя розповідь саме про це. Далі велике питання. Як реалізувати ось цю частину, щоб у нас відповідно до клікнутої, так би мовити, таке слово скажемо, іконки, у нас відображався тут правильний контент. Тому bottom navigation bar і відображення контенту. Перший простий варіант. Перший простий варіант. В баді ми будемо відображати той таб, який відповідає поточному індексу. Тобто, якщо ми уявимо собі, що десь там, в змінних станах, ми реалізували масив віджитів, які назвали tabs. Ми прямо тут реалізували ці віджити. Скільки у нас там, які ми тут, ліст, відео, які, що там може бути. Так. У нас є список цих tabs. Пишеться ця штука, ми хотіли вам показати. Так, от, наприклад, у нас є tab view. Ми клікаємо по різним табам, і у нас відбувається переход. Тобто, якщо по-крутому реалізувати, то можна свайпом переключатися. Але поки що ця реалізація без свайпу буде. От. Таким чином, у нас є три таби. Ми їх запишемо зараз в масив. Тобто, фактично тут ми записуємо масив віджитів, які у нас будуть відображатись на цих табах. І потім в баді ми просто звертаємось до цього масиву і кажемо, що відобрази мені той віджит, який буде відповідати номеру, це індекса, який я тільки що натиснув ось тут. І він в стан всього мого великого цього віджита записався в stateful widget. Це індекс. І я його раз тут і відобразив. Не проблема. Це перший варіант, як можна це зробити. Другий варіант, який також дозволить застосувати анімацію і дозволить застосувати свайп і красиві переходи між табами. Як це зробити? Другий варіант. Для цього треба виконати наступні кроки. Так, і нагадайте мені, я ще одну прикольну фішечку хочу вам розказати про відкриття в переходах, про відкриття анімаційне потрібних, скажімо так, віджитів. Тобто, нехай у мене є якийсь набір іконок, це юзери, наприклад, і коли я клікаю, щоб у мене відбувалася анімація, і ця картинка збільшувалась, да? Потім тут красиво відображалася. Потім, коли я закриваю, щоб у мене анімація відбувалась назад. Це дуже прикольно і це дуже легко робиться в факту. Це спойлер, нагадайте мені, що я про це розказав зараз. І так, переключуємося. Значить, тепер другий варіант. Якщо я хочу реалізувати більш красивий етап, який буде дозволяти працювати зі свайпом, от, і буде у мене або я клікаю і переходжу на потрібний таб, або я просто свайпами також можу переходити на конкретний таб через bottom navigation.
Перший крок. Так як ми застосуємо спеціальний контролер, який слідкує за анімацією, її забезпечує і синхронізує між собою Navigation і Tab View, нам треба реалізувати спеціальний інтерфейс, так мовити, щоб ця анімація працювала і щоб цей контролер міг працювати, щоб синхронізація відбулася. Для цього наш базовий компонент, ось цей весь, треба, щоб він реалізував міксер спеціальний, який реалізує той відповідний інтерфейс. Він називається так: Single Ticker Provider State Mixer. Багато слів. Тобто, таким чином, цей клас. Клас там, пам'ятаєте, то, що state, там чогось. Такого класу. Ось тут ми і дописуємо цю річ, ми кажемо, що міксинг ми підключаємо через ліс. Ну тут ми прописуємо ось цей звернення до міксу. Single ticker provider state mix. Ось таке длинне слово, що скидувати. Single ticker provider state mix. Звернулись до цього страшного нового міксеру, але насправді більше нам нічого з цієї точки зору робити не треба. Це тепер, для чого це треба? Щоб контролер, який ми підключимо, він міг синхронізуватися завдяки ось цьому глобальному віджету. Так, не глобальному, а цьому віджету, в якому ми знаходимося. І в ньому будуть спеціальні методи, він зможе синхронізувати одне з другим. Другий крок. В самому класі, ось тут, окрім табів, окрім цього індекса, нам треба ввести ще одну зміну, власне, цей контролер, який буде синхронізувати. Контролер називається TabController, клас називається TabController. Тому об'являємо зміну TabController, ну і називаємо її контролерами. Контролер. Він буде синхронізувати і забезпечувати анімацію в цих переходах і свайпах. Третій крок. Ми контролер оголосили, що у нас є така змінна. Третій крок – це ініціалізувати цю зміну. Найбільш логічний момент, де це зробити – в init state. Init state нашого компонента, ось цього кореневого, забезпечити ініціалізацію цього tab контролера. Тому ми там пишемо, що наш контролер дорівнює. І ми закликаємо конструктор. Tab контролер. Да, ось цей самий. Tab контролер. І він приймає декілька параметрів. Перше, це завдяки якому компоненту йому синхронізуватися. Це параметр VSync. І ми кажемо завдяки тому компоненту, який реалізує інтерфейс Single Ticker Provider. А це і є мій компонент. Тому я просто відправляю тут ZIS. Через мене будеш синхронізуватися. І друге, це кількість табів. Тому розмір, скільки табів буде. А табів у нас скільки буде, ви мені скажіть? Скільки буде табів? Не з точки зору, скільки на дошці намальовано, а от з точки зору, скільки ми вже прописали табів. Де ми їх прописали? Масив табс. Масив табс. Так, масив табс. Тому нам не треба тут хардкодити кількість табів. А ми пишемо табс, масив табс, який вже ініціалізовано там. На початку. І тут length пишемо. Все. Це буде кількість табів. Це ми ініціалізували контролер. Друге, після ініціалізації контролера,
треба ще навісити обробник. Ми можемо зараз це опустити, вже буде працювати. Але що не буде працювати? Не буде працювати наступне. Коли я буду свайпати, то буде красиво, дійсно буде анімаційно. Але ось ця штука не буде знати, що я зараз, що поточний елемент тепер ось цей. Ніяк ця інформація не буде добиратись до bottom navigation bar. Тобто, це індекс не буде змінюватись. Мені треба при зміні, при свайпу, забезпечити також зміну цей індекс. Тому ми реалізуємо callback. Тобто, на контролер навішуємо на цей контролер навішуємо callback addListener. AddListener, тобто це означає, що ми навішуємо функцію, яка буде запускатися при зміні стану об'єкту. Її тут же реалізуємо. Що ми хочемо зробити? Ми і хочемо, що в момент зміни об'єкту у нас змінюється стейт всього цього компонента, тобто це індекс змінюється. Тому тут я пишу зміну стейта, пам'ятаємо setState. Пам'ятаємо таку штуку? Алло. SetState. І тут всередині просто все, що я роблю. Я просто змінюю. Це індекс, тобто це мій елемент із state, дорівнює. І звідки я беру індекс? Тепер контролер в собі містить сам індекс. Тому я звертаюся до контролера. І кажу індекс. Мені здається, що можливо, можна було без цього, але начебто без цього не виходить. Так. Все. Це в інітстейті, це підготовчі кроки ми зробили. Все, що мені треба вам дорозказати, це як верстка зміниться, і як зміниться онтап. Ось тут. Тому наступний крок, це четвертий момент. Це як зміниться верстка, тобто як метод build зміниться. Тут треба по-іншому реалізувати. Коли ми використовуємо контролер, мається на увазі, що ми хочемо закріпити цей контролер під спеціальним компонентом TabView. TabView – це компонент, який дозволяє вміщувати таби, який дозволяє свайпити між цими табами. Тому він має такий таб. Tab-bar view. І він приймає параметри. Це власне елементи, тобто children. Children це буде ось ці таби. Tabs, масив віджитів. І друге це контролер, який буде синхронізувати ось ці таби з цією анімацією все, щоб у нас відбувалося. Тому у нас тут контролер, і тут ми вказуємо контролер, той, який ми визначили ось тут, і оголосили там ще нижче контролер. З точки зору верстки все, що змінилося. З точки зору верстки, все, що змінилося. Ми в баді тепер використовуємо TabBarView. Тому у нас будуть тепер переходи. Але останній крок це також, коли ми клікаємо по елементам, щоб також анімаційно змінювалося. Щоб також анімаційно змінювався ось цей перехід між табами, щоб він також був таким красивим. Ми зовсім трошки тут змінюємо код. Ми фактично тепер не просто змінюємо це індекс, а ми ще й викликаємо, звертаємось до контролера. Тому onTab тепер передбачає, що окрім setState, всередині стейта, ми, по-перше, змінюємо це індекс.
завжди запитуємо за іконку, по якій ми клікнули в SetState. А друге, це ми звертаємось до нашого контролера і вже можемо не просто блимнути і переключити таб, а зробити анімацію до цього табу. Тому ми звертаємось до контролера і викликаємо animate to. І тут вказуємо індекс, до якого треба здійснити перехід в TabView. Тому ми забезпечили всі моменти. Ми забезпечили завдяки контролеру, що в нас буде свайп тепер працювати. Ми забезпечили, що після того, як свайп відбудеться, завдяки тому, що тут callback, у нас також переключиться потрібна іконка ось тут, стане активною, тому що вона зав'язана на цей індекс, а він у нас буде правильно до контролера прив'язаний. І ми забезпечили з іншого боку, що якщо я клікаю по іконці, то також тут буде анімований перехід, і завдяки контролеру все у нас також відбудеться, я б'ю і добрався то, що треба. Значить, наступне, що я ще хотів би сказати, і потім ще цей бонус, так би цікавий, розкажу. Що, звичайно, ви, ну, не знаю, всі, хто щось здавали, по-моєму, вже поекспериментували з цим. Якщо ми кажемо про list view, тобто про список, який можна скролити, то ми, звичайно, можемо тут верстати і вкладати будь-які віджити, вони будуть без проблем скролитись, але є стандартний віджит, list style, і нашим елементом нашого list view, так би мовити, може бути масив list style. List style передбачає такий віджит, в якому може бути leading, в якому може бути title, може бути subtitle, другорядний текст, в якому може бути ще якийсь, також тут якась дія, або якийсь віджит з цього боку, який буде називатись як? Хто пам'ятає? Трейлінг. Правильно. Тобто це, щоб не верстати. В принципі, таку штуку без проблем можна на базі row зверстати самому, але так, щоб це якби не гратись, у нас швидкий спосіб карточку list view зробити, то для цього ми використовуємо list style, його ініціалізуємо. Звичайно, як правило, що ми робимо? Ми мапимо якісь дані на, і отримуємо, викликаємо map для якогось масиву і перетворюємо це в масив віджитів на основі list type. Зазвичай робиться це таким чином. От, ну про це не можна не сказати, якщо ми вирішили сьогодні проговорити про усі основні елементи UI на базі Scaffold. Так, це основне. І в кінці прикольна штука, яка дуже легко реалізується. Це переходи. Ну, дивіться, про що йде мова? Мова йде про те, що коли я закриваю застосунок, він у мене вилітає в цю іконку. Тобто в мене відбувається, мені візуально, і в Android та сама історія, правильно, якщо я не помиляюся? Коли ти відкриваєш застосунок, потім його закриваєш, тобі Android або тобі операційна система показує, звідки це, да? Тобто твоя навігація тобі якби намагається твій UX так пропрацювати, щоб ти орієнтувався в цьому просторі іконок або елементів, кнопочок, на що ти тільки що натискав. Якщо ви згадаєте, якщо Mac OS взяти, коли ти закриваєш вікно, який там ефект відбувається з вікном? Не закриваєш, а ти його згортаєш. Воно так типу, виливається в цю ікону. Ти чітко, ага, ось де воно тепер, якщо я захочу до нього повернутися.
Тобто ось ця ідея візуального прослідковування, куди зникає або звідки береться той чи інший елемент, вона дуже прикольна і дуже це хороший UX. Так от, дуже легко це реалізувати. Уявіть собі, що у вас якісь, навіть ті ж товари, да, можуть бути, у вас перелік товарів, а наступний екран, після того, як клікнули по товар, у вас з'являється карточка товару, і ця сама картинка у вас буде ось тут. І потім буде опис, якась інформація там, і так далі. Коли я натисну тут повернутись, ми можемо реалізувати ось цей ефект. Що це вікно, воно просто чик і введе в цю іконку. Я натисну на цю іконку, мені відкриється, і так само потім раз, і воно відповідним чином спрацює. Зараз, мабуть, я навіть зможу показати приклад. Інтернету нема, картинки не підгружаються, воно хоча б на підгрузиться. Я натискаю, раз, я натискаю назад, у мене знову ж. То якщо я зроблю отак, щоб було знизу чик, і повертаючись, і мене відображається, куди саме повернулося цей елемент інтерфейсу. Так, яким чином ця нескладна штука реалізується? Реалізується вона на основі такого цікавого компоненту, який називається Hero. Герой, я так розумію. О. Ви пам'ятаєте, що Flutter — це по суті графічний движок. То вони можуть там що хочуть робити своїм інтерфейсом. І вони програмують відповідно анімації, і нам уже ці клюшки виставляють прикладним програмістам, щоб ми легко їм користувалися. Що я роблю для цього? Я ось цей компонент в своєму дереві компонентів враплю, обгортаю в компонент Hero. Давайте я зроблю це ось тут. Тобто замість того, щоб там писати контейнер, я пишу Hero, конструктор запускаю. Окрім чайлда стандартного, мені просто треба вказати тег. Тегом буде будь-який, там, по-моєму, взагалі будь-який об'єкт, ну фактично стрінг можна якийсь там. Я так, або можливо тут тільки стрінг. Ну має сенс використовувати стрінг. Там продукт ID це певний може бути фактично. І потім child, мій компонент собі, там контейнер, там зображення, тра-ля-ля. Тобто я просто горну Hero. Що я далі роблю? На карточці товару, в вікні товару, що мені треба зробити? Просто те саме. Там, де у мене повторюється ця картинка, то я не весь товар обертаю, а саме цей імейдж. У мене там network image якийсь, або asset image. Я замість цього просто його обертаю в Hero і вказую той самий тег. Вказую той самий тег. Тобто, яким чином буде Flutter вираховувати, куди мені треба анімацію робити. Він знаходить Hero на попередньому екрані, знаходить, де тег відповідає ось цьому тегу, і він знає, окей, я буду зараз робити цю анімацію відповідно до тегу. Тобто, все, що треба зробити, просто завратити дві картинки, або щоб там не було, але з картинками це найбільш красиво. Дві картинки в Hero і надати їм однаковий тег. І все. І анімація буде працювати. Це такий бонус, якби прикольний, що то спробуйте, якщо захочете цю штуку зробити, красиво побудувати там якісь картинки, щоб були і відображалися, і от, щоб ці переходи. Тобто це працює коли? Да? Ось тут що відбувається? Ось тут відбувається робота з навігатором. Да, щоб було зрозуміло, про що йде мова. Тобто тут навігатор. Який метод навігатора буде? На цьому екрані. По кліку на картинку. Хто теж навігатор мені вже здавав? Що там з навігатором буде?
Що зі стеком навігації тут перезайде? Ну, додасте стек. Тобто метод? Пуш. Тут пуш, в стек додається, а Flutter малює анімацію. А тут, відповідно, просто поп, тут просто назад. Закривається навігація і Flutter малює. Тобто це момент переходу між навігацією, між момент роботи зі стеком, момент переходу в навігацію. Тому це досить прикольна штука. Мені дуже подобається, що вони запропонували такий варіант. Добре, завдання на лабораторну роботу. Продемонструвати вміння працювати із скафом, тобто це попрацювати за бар максимально проти навантаження. Це побудувати дровер якийсь осмислений. Це побудувати floating button, оцю material button, так би мовити. Тож там якийсь обробник навісити. І це побудувати tab навігатор. Bottom navigation. Побудувати bottom navigation. Значить, простий варіант, там де просто змінюється індекс, змінюється екранчик. Да? Тепер на бонус, що я хотів би побачити. На бонус я хотів би побачити bottom навігатор, який також працює з анімацією, тобто ви контролер підключили. І ось Hero, ось ці супер переходи з супер анімації. Ось, це буде якби насправді роботи небагато, але ось давайте пограємось з UI у Flutter, використовуючи стандартні матеріал штуки, які нам надає Flutter. Є питання по цьому? Окей, дякую за увагу. Здоров'я.